Вже готові гравці та бригада арбітрів з'явитися на футбольному полі. До речі, що цікаво, що проти Дніпра Чорноморець незабаром знову ж таки проведе ще один поєдинок. Поєдинок кубковий, адже ні для кого не є секретом те, що Чорноморець пробився до наступної стадії цього турніру. І, до речі, саме через кубок, сподіваються одесити, зможуть забезпечити собі гравці Чорноморця участь у Єврокубках. З'являються команди на футбольному полі. Це буде битва. Це як мінімум. Ну, але і в чемпіонаті для одеситів ще нічого не втрачено. Все попереду з Металургом Донецьким, з прямим своїм конкурентом. Одесити зіграють, щоправда, на виїзді. Але, тим не менш, ця зустріч буде. І зараз відстань між донеччанами та одеситами не є такою аж надто великою. Вона складає всього-навсього 2 очки. Ну що ж, друзі, вболівальники Чорноморця на ваших екранах. Їх приїхало не те, щоб дуже багато, але є певна група, яка несамовито підтримуватиме свою...